Мої вітання, друзі! В ефірі інформаційна програма «Деталі на часі». В студії для вас працює Віолета Цап. Сьогодні поговоримо на дуже актуальну тему, особливо для військовослужбовців та їх родин, а саме про державну підтримку захисників та захисниць України. Ми, ясна річ, протягом 8 місяців війни допомагаємо нашим воїнам і морально, і фінансово. А от що їм гарантує держава і які права мають ті, хто щодня боронить нас на фронті, поговоримо сьогодні під час ефіру з нашим гостем. Знайомтеся, поряд зі мною адвокат і юрист Сергій Шаранич. Вітаю вас. Доброго дня. Пане Сергію, передусім я хочу подякувати, що ви прийшли сьогодні роз'яснити інформацію, в якій, направду, дуже важко самотужки розібратися без належного фахового супроводу. Як я вже зазначила на початку нашої розмови, дійсно, з моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну, українці демонструють неабияку згуртованість у боротьбі з ворогом. Ми допомагаємо нашій армії, волонтеримо, збираємо кошти. А от, власне, на вашу думку, чи належним чином станом на сьогодні держава підтримує військовослужбовців України? Так, дійсно, зараз така потужна волонтерська сила, яка є в нашій державі, вона не має аналогів, мабуть, ні в одній країні світу. І нами захоплюється весь світ. І дійсно велика шана і дяка цим волонтерам, всім, хто допомагає, кожен, хто приносить, носить якусь свою лепту у допомогу військовим. На рахунок держави, тут можна виділити наступні, як то кажуть, напрямки. Перший – це самий головний – це законодавчий напрямок. Тобто держава повинна і забезпечено на даний час законодавче врегулювання захисту прав військових, прав, значить, добровольців територіальної оборони, добровольців, їхніх сімей, постраждалих внаслідок війни і так далі. Друге, це проблемне питання, яке в нас зараз є, це виконання цих норм і виконання законів. Воно більш є суб'єктивним, воно включає в себе багато людських факторів і також фінансових факторів. Тому наразі ми залежимо лише от від цього напрямку. Наскільки є можливо його фінансове забезпечення, наскільки є можливо суб'єктивне виконання норм закону, то відповідно таким чином і забезпечується надані державою гарантії від нашим захисникам. Пане Сергію, давайте конкретніше поговоримо, які саме пільги, права та соціальні гарантії станом на сьогодні мають військовослужбовці Збройних сил України. І чи різняться вони в залежності від звання, статусу та, можливо, інших факторів? Значить, основним законом, який регулює пільги, значить, захист військовослужбовців, їхні соціальні гарантії, права, це є закон України про соціальний та правовий захист військовослужбовців та членів їхніх сімей. Це досить непоганий нормативний акт. В ньому чітко передбачені всі права, пільги, а також гарантії, які надаються військовослужбовцям, членам їх сімей і так далі. Значить, якщо пробігтися конкретно, то цей спектр є дуже широкий. Значить, він включає в себе як і соціальні гарантії, значить, і захист соціальних прав, значить, трудові гарантії, захист трудових прав, сімейні і так далі, і так далі. Якщо взяти з кожного потрошечки, то, наприклад, однією із таких от важливих прав, це, наприклад, право військовослужбовця на вільне віросповідання. Тобто військовослужбовець, який служить в Збройних силах України, має право сповідувати будь-яку релігію, відповідно, або не сповідувати жодної, причому вільно, у вільний від службових своїх військових обов'язків час здійснювати свої релігійні обряди і так далі. Ніхто не має права йому цьому заборонити, наприклад. Щодо, наприклад, специфіки роботи військовослужбовця, його служби, то виконання обрядів під час виконання тих чи релігійних, наприклад, да, під час виконання службових обов'язків вже здійснюється з дозволу командира, з погодженням. Тому що це є специфіка, це незвичайне трудове законодавство чи незвичайний, це спеціальний правовий статус, наприклад. Щодо інших таких цікавих прав, можна виокремити, тому що їх дуже багато. Це, наприклад, право жінки-військовослужбовця, значить, брати відпустку в будь-який зручний час, якщо вона співпадає із відпусткою, яка надана військовослужбовцю, з яким вона одружена, наприклад. Чи навпаки, якщо це жінка-військовослужбовець, а чоловік, наприклад, цивільний. От. Допустимо, можемо виділити ще такі цікаві
аспекти, наприклад, як особливості, значить, відпусток військовослужбовців самих. Давайте на цьому зупинимося. Так, всі військовослужбовці, які служать за контрактом, мають право на відпустку відповідності до строку служби. Там мінімальна кількість відпусток – це 30 днів, 30 календарних днів протягом року. Причому досить цікава є позиція, що якщо військовослужбовець служить не за місцем проживання, ну, чи, наприклад, де місце знаходження його родини, або йому треба відпустку поїхати десь в інше місто, то дорога, яка надається йому іменно для того, щоб доїхати до місця відпустки, де він буде відпочивати, так, вона не включається в відпустку. Під час воєнного стану були, значить, значні обмеження, проте недавно, буквально у жовтні місяці, уряд дозволив іти військовослужбовцям до 10 днів у відпустку. Тобто це рахуються і добровольці ТРО, і діючі військовослужбовці до 10 днів відпустку без урахування часу, який потрібен для того, щоб дістатися до місця, де знаходиться там його сім'я, родичі, близькі, куди він їде відпочивати. Причому є також невеличке обмеження, наприклад, це те, що це має бути не більше 2 днів. Зрозуміло. Пане Сергію, є один також цікавий момент, що 19 липня цього року в дію вступила постанова, якою делеговано міністерствам, органам державної влади розробити механізм виплати винагороди військовослужбовцям. Я нагадаю, що це 30 і 100 тисяч гривень і 15 мільйонів гривень. Чи відомо вам, чи діє наразі цей алгоритм? Механізм виплати цієї винагороди, він передбачається постановою Кабінету міністрів. Так само цією 168, яку були внесені зміни. Суть її полягає в тому, що для того, щоб отримати цю виплату, то є рішення про надання виплату військовослужбовцю, приймає командир частини, в якій він служить. Тобто командир частини, який володіє інформацією, в якому зараз бойовому положенні вони знаходяться, тобто чи вони знаходяться на передовій, в активних бойових діях, це, тобто, йде мова про виплату 100 тисяч, так? Чи, наприклад, якщо вони знаходяться десь в тилу, чи не беруть участь у бойових діях, тоді командир приймає рішення про, значить, це таке додаткове матеріальне заохочення, виплату 30 тисяч, відповідно, військовослужбовцям. Наразі поки що лише такий є механізм. На рахунок виплати 15 мільйонам по загиблим. Так. Так. Там є своя специфіка, ми до неї повернемося трошечки пізніше. Ну і ще, до речі, я опустив, але це про виплату 100 тисяч. Тобто це якщо в полоні, відповідно, отримав поранення так само. Це також лежить на плечах командира військової частини, який служить той чи інший військовослужбовець наразі. У випадку, якщо військовослужбовець загине, чи зник безвісти, чи перебуває у полоні, чи зберігаються пільги для його родичів? І взагалі на що можуть розраховувати члени сім'ї? Значить, на рахунок пільг для родичів, тоді я би краще почав із того, що якщо військовослужбовець перебуває у полоні або, значить, зник безвісти. Значить, це ж саме постанова, яку ми згадували, 168-ї, передбачено, якщо військовослужбовець перебуває у полоні чи зник з безвісті, за кожен місяць служби пропорційно йому нараховується 100 тисяч гривень. Наразі так передбачено законодавством. Про це, ну, зрозуміло, що він зник безвісті і перебуває в полоні, він їх отримати не може. Замість нього отримують ці кошти його члени сім'ї, які мають право на отримання в порядку черговості. Якщо, допустимо, чоловік військовослужбовець зник безвісті чи перебуває в полоні, кошти отримує його жінка, яка з ним не розлучена і не має іншої сім'ї. Це дуже важливо. І всюди в законі є ці оговорочки. Тобто кошти може розраховувати жінка, яка не має іншої сім'ї, тобто яка залишилася, так сказати, вірна своєму чоловіку військовослужбовцю. А у разі відсутності далі йдуть діти, батьки і така категорія, яка називається утриманці, тобто особи. Тобто чотири категорії, які можуть розраховувати так, на пільги поки. На пільги, да, поки він перебуває в полоні. Але якщо в полоні або зник безвісті, то почергово. Тобто один, а якщо першого немає, другий, третій і так далі. Будь ласка, давайте ще раз нагадаємо, бо це дуже важливо. Хто із членів сім'ї може отримувати допомогу, поки військовий перебуває у полоні або зник безвісти? Значить, це дружина? Це дружина або чоловік. Відповідно, діти неповнолітні або які не мають власних сімей, батьки. Тобто, якщо немає дружини, тоді діти, якщо дітей немає, то батьки. Якщо немає батьків, то категорія, яка утриманці. Тобто, особи, які відкривають на утримання військовослужбовця. Щодо смерті військовослужбовця,
державою передбачена виплата родичам військовослужбовця в розмірі 15 мільйонів гривень. Проте ця виплата розподіляється рівномірно між цими чотирма категоріями людей. Тобто між дружиною, чоловіком, дітьми, батьками та утриманцями. Якщо хтось одних із них відмовився, то відповідно між іншими трьома категоріями і так далі. Значить, причому, якщо під час того, що виплата вже була здійснена, там, допустимо, комусь із цих категорій осіб, і з'являється ще одна особа, яка теж претендує на цю виплату, ну, наприклад, батьки. Ну, не заявили, а потім заявили, а виплату отримали там діти і дружина. То спори з приводу цієї виплати врегульовуються або в мирному шляхом, або вже через суд. Так навіть передбачено цією ж самою 168 постановою. Угу. Пане Сергію, куди повинні звертатися родичі військовослужбовця, який перебуває у полоні або зник безвісти, аби отримати ту вище згадану вами допомогу? Значить, на рахунок вищезгаданої допомоги вони повинні звернутися до командира військової частини, в якій він служить. Ну, бувають випадки, що родичі не знають, ну, ні командира, ні не знають, ні номера військової частини, ні рік взяти, де він служить, знають, пішов і все. Або не повідомили, забули і так далі. В такому випадку треба звернутися їм у їхній територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, це колишні військомати, і відповідно надалі так само їх або перенаправлять до військової частини, або прийме документи і запустять процедуру. Зрозуміло. Хочу зупинитися на дітях військовослужбовців. Я точно знаю, що їм передбачені державою пільги, зокрема, у медичній і освітній сферах. Розкажіть, будь ласка, трішечки і про це. Значить, діти військовослужбовців мають право, якщо стосуємо, заходимо в медичну сферу, на безоплатне медичне обслуговування, відповідно, в комунальних, державних закладах, значить, відповідних медичних. У випадку, якщо таких закладів немає, то відповідно у військових медичних закладах, які є на території, де проживають ці діти, де або де знаходиться військова частина, чи проживає сім'я військовослужбовець. Також діти мають право, як і в принципі будь-які члени сім'ї військовослужбовця, на якісь санітарно-курортні відпочинки у дитячих таборах і так далі. Щодо освіти, то законодавець більш детально тут підійшов. І врегулював таким чином, що діти військовослужбовців мають право на першочергове зарахування до загальноосвітніх та дошкільних навчальних закладів. Наприклад, якщо батько десь переїхав служити в інший регіон, за ним переїжджає його родина, то відповідно і діти, приїхавши туди, мають право на, так кажуть, записані до садику, так, чи вже до школи, першочергово, ніж інші. Це така прерогатива. Щодо вищих навчальних закладів, то діти військовослужбовців мають пріоритет при вступі у вищі навчальні заклади Міністерства оборони України, військові інші військові навчальні заклади, там такого форми військові коледжі і так далі. Але при одній умові вони мають успішно здати іспити і відповідати критеріям. Тобто не проходять, як то кажуть, просто бо діти військовослужбовців. Друге питання – це, значить, права дітей, учасників бойових дій або тих, у кого батьки загинули на фронті. У них, крім оцих усіх оголошених прав, є ще також додаткові права, які полягають із оплатою навчання. Значить, діти цих категорій мають право або при можливості наявності позачергового зарахування до бюджету, або при компенсації або отриманні пільгового кредиту на навчання. Ну, відповідно, мають право на безкоштовний доступ до інтернету, до підручників, проживання в гуртожитках і так далі, і так далі. Пане Сергію, готуючись до ефіру з вами, я натрапила на такий цікавий вислів, що не кожен військовослужбовець є учасником бойових дій, однак кожен учасник бойових дій є військовослужбовцем. Власне, це наштовхнуло мене розібратися із правами і соціальними гарантіями таких категорій, як добровольці, як бійці територіальної оборони і атовці. Що їм пропонує і гарантує держава? Значить, у квітні цього року були внесені суттєві зміни в законодавство щодо соціальних гарантій, щодо прав і пільг, значить, учасникам добровольчих батальйонів, добровольцям сил територіальної оборони, ну і, як ми звикли казати, атовці, хоча з 2018 року у нас вже не було не АТО, так, а відповідно операція об'єднаних сил. Ну, але воно збереглося у нас, як то кажуть, в мові, і воно легше вимовляється, так?
Так ось, у квітні цього року їхні права і більшості в своєму об'ємі прирівняли до всіх інших прав військовослужбовців, ну, відповідними оговорками. Значить, оговорки є те, що, наприклад, учасники добровольчих територіальних там якихось загонів чи відповідно територіальних військових формувань мають право на ті ж самі пільги, гарантії, що військовослужбовці, але в тому випадку, якщо вони увійшли надалі до Збройних сил України. Тобто вони здійснювали на певній території, наприклад, люди самоорганізувалися при нападі агресора, самоорганізувалися у добровольчий батальйон. Ну, ентузіасти, непрофесійні військові, відповідно, захистили територію чи не захистили, ну, ми говоримо з позитивної точки зору, захистили, відбили ворога. Вони також будуть мати права, відповідно, військовослужбовці, але їм для цього треба буде війти до складу Збройних сил України, для того, щоб узаконити свій статус, щоб не бути якимось збройним непонятним формуванням. Значить, те ж саме стосується, наприклад, будь-яких інших збройних формувань. Щодо територіальної оборони, це ті ж самі військові. У нас, до речі, з початку війни був казус, тому що багато осіб, ну, вступило до територіальної оборони і вважали, що вони є такі от собі, як то кажуть, цивільні зі зброєю, просто знаходяться на місці і все класно. Ні. Та, ну, люди не вникли в питання, що територіальна оборона – це теж військо. А раніше це так був такий, як то кажуть, статус, це тилове військо, тобто військо, яке знаходиться на території, але воно також може бути перекинуто, значить, поза межами своєї території, дислокації на відповідно так званий передок чи в інше місце і так далі. Ну і тому воно має такі ж самі права, обов'язки, як і всі інші військові. Щодо атовців, то, значить, відповідно, ми говоримо про учасників антитерористичної операції, ми говоримо про учасників операції Об'єднаних сил, яку надалі переросла, була переформатована, то у них є трошечки більший спектр соціальних гарантій, чим звичайних військових, тому що вони підвергали себе більшому ризику, брали участь на початку в захисті держави і так далі. Наприклад, вони мають трошки більші пільги по сплаті, наприклад, комунальних послуг. Так, це 75% від вартості комунальних послуг, наприклад, право безкоштовного проїзду. Діти мають також право на позачергове зарахування до навчальних закладів. Значить, вони мають право на позачергове отримання житла, якщо таке є можливо, або компенсацію за отримання такого житла, на отримання земельної ділянки, відповідно, для забудови особистого житлового господарства. Особистого житлового будинку і так далі. Значить, вони мають більше пільг по медицині, мають пільги по протезуванню і так далі. Ну, чого немає, звичайні бійці ТРО, наприклад, і військові. Пане Сергію, під час нашої розмови у мене виникло запитання, яке я не готувала. Цікавить, чи наші військовослужбовці можуть звернутися до юриста, адвоката, аби вони їм пояснили, які вони мають, власне, пільги, права та соціальні гарантії. Бо ж, напевно, не кожен військовослужбовець про це знає. Військовослужбовці дійсно мають право на безоплатну правову допомогу. Окрім того, дуже багато і приватних адвокатів, приватних юридичних компаній надають військовослужбовцям безкоштовні консультації, відповідно допомагають складати певні заяви чи на пільгових умовах і так далі. Тому це право у них, звичайно, що є. І, ну, багато з них стали, до речі, останнім часом ним користуватися. Виникає дуже багато різних питань щодо виплат, щодо соціальних гарантій, от, і тому звертається досить часто. Резюмуючи сьогоднішню нашу розмову, хотіла б ще запитати вас наостанок таку річ. На вашу думку, чи варто би на законодавчому рівні доопрацювати певні моменти для вдосконалення державної підтримки військовослужбовців? Так, звичайно, варто, тому що зараз на даний момент законодавство досить динамічно рухається в цьому напрямку, тому що міняються обставини, міняється і військова ситуація в країні і так далі. Загальне регулювання у нас, в принципі, врегульовано і досить непогано. Є проблема в реалізації нормативних актів і конкретно в деталізації того, що і як робити.
Зокрема, це ж питання виплати 30, 50, 100 тисяч, 15 мільйонів. Загальна фраза сказана, але не сказано. Наприклад, конкретизовано, не дуже сильно конкретизовано, який перелік документів потрібен для отримання цих виплат. Треба конкретизувати нам відповідальність осіб, які не здійснюють ці виплати, які ухиляються, які критерії необхідні для того, щоб отримати відповідну виплату там 100 тисяч внаслідок поранення чи перебування в полоні і так далі. Як формувати доказову базу, тому що ми, як юристи, зараз стикаємося з тим, що з двояким тлумаченням закону просто. Uh-huh. Тобто військові собі думають по одному, а закон каже по іншому. І от розбіжності. Для того, щоб ці розбіжності усунути, треба більше конкретики, зокрема щодо тих чи інших соціальних моментів. Мені залишається тільки подякувати вам за те, що ви сьогодні знайшли час і можливість, попри ваш напружений робочий графік, завітати до нашої студії. Спасибі вам за дуже фахові і професійні рекомендації. Я переконана, що для багатьох наших телеглядачів озвучена вами інформація обов'язково стане в нагоді. Я бажаю вам успіхів у роботі і буду рада бачити вас у нашій студії для того, аби ми мали можливість обговорити інші цікаві теми. Спасибі, що завітали. Друзі, на сьогодні це все. Підводячи підсумок сьогоднішнього ефіру, хочу тільки зазначити наступне. Ми дізналися, що держава належним чином підтримує наших військовослужбовців, але наша з вами допомога точно не буде зайвою. Тож віримо в Збройні Сили України і продовжуємо їм допомагати. Я бажаю вам гарного вечора п'ятниці, приємних вихідних без повітряних тривог. Нехай вам щастить, побачимося рівно за тиждень.